Доброго дня, з вами компанія «Дефармінг». Сьогодні ми знаходимося в Донецькій області. Сьогодні у нас Джон Дір 7-8-го переводний під внесення рідких стартових добрив і ставимо обладнання персональним плентінг, висівні Висет Класік і ВОК. Так, повно рідких добрив. Встановлені по ВОК 5-5. Далі від ВОК у нас є травна забур, їм одна друга. Все це з'єднано шлангою 40-ї через стріни. Далі у нас тут з правої сторони розташована двогрібова заправка кандлук. У нас тут попа стоїть, кран. Все це з'єднано бочки через стріни. Далі у нас йдемо на ту сторону. Фільтр грубої чистки в нас на насос ремку 23 хвилину. З насоса ремку йде в нас на фільтри тонкої чистки. З фільтра тонкої чистки на систему дозування компанії Raven, яка надається з редукційного клапана, витратоміра, контрольного клапана і секційного клапана. Далі в нас стоїть блок реле включення електронасоса. Сюди під'єднуватиметься кінцевий вмикач, ми зараз доставимо. Далі в нас із цієї системи секційно йдуть на ротаметри. 8 ротаметрів з манометром. Після ротаметрів у нас йде, опять йде на ту сторону. Після ротаметрів у нас йде на форсунку на пневматичному з'єднанні. Тут знаходиться двіюча шайба, яка підбирається по таблицях екселівських. Після у нас йде на кітон. Кітон універсальний, який буде вийти по сторонах. Зараз тут, по-моєму, кінцевий вимикач, який на підйом опускання сівалки буде реагувати. Ось насос наш встановлений. Ну, в принципі, нічого складного. Ну, precision plug. Встановлений у нас Висет Класік. Соняшник, вибачаюсь, кукурудзяний диск. Штовхвач тут так само кукурудзяний стоїть, який виштовхує насіння. Тут у нас сингулятор, він на сонях і кукурудзю йде універсальний. І з того, що ми ще встановлюємо, це маслостанція і вакуум. Зараз підійдемо, детальніше розберемо. Станція, у нас маслостанція. Це наша маслостанція. Тут є бак із термометром, фільтр, заливна кришка і регулятор дросель. У нас тут стоїть також електричний радіатор, який має реле включення 70 градусів. Тобто, коли масло надається до 70 градусів, вентилятор включиться, який буде охолоджувати масло. Ось наша і вентилятор турбіна, яка працює від цієї маслостанції. Далі у нас на мову встановлений гідронасос. Ось ми під'єднаємо шланги ще до нього. В принципі, вся система. Автоматична система дозування на вилив рідких добрив у нас забезпечена приладом, який називається Шакал компанії Фармаскан. Це маленький монітор розміром із мою невелику лодонь. Дуже просто налаштовується і просте використання. Вмикаємо його.
нам треба спочатку налаштувати перший раз. Налаштовуємо, вибираємо швидке налаштування, налаштувати оприскувач, беремо автоматичний режим, налаштовуємо витратомір, тобто можна відкалібрувати калібровочною ємністю, каністра, відро, ну що є позначки в літрах. Якщо ми знаємо калібровочне число витратоміра, ми його просто задаємо. Ось вибираємо ручний вид. Так, редагувати. 93. Я знаю, що на RFM15 92-93 калібровочне число. Але все-таки ми будемо калібрувати каністрою, перевіряти це все. Так, наступний крок. Це одиниці відображення норми. У нас літри на гектар. Вибираємо далі. Це налаштування тривоги. Мінімальний максимальний вилив. Тобто, при якій, ну, норма буде мінятися, тому ми тут залишимо нулі. В принципі, консоль покаже, коли буде за низький розхід чи за великий. Тобто, буде якісь сигнали тривоги все рівно поступати. Так. Наступне. Вибираємо датчик швидкість. Датчик швидкості. У нас тут GPS-ний датчик швидкості встановлений з антеною. Нам треба вибрати GPS. Далі ми тут залишаємо все так, як у нас є. Вибираємо відображення швидкості, кілометри за годину. Так само можна влаштувати тривогу швидкості, тобто максимально мінімальну швидкість задати. Але щоб у нас тривоги не з'являлися, не відволікали механізатора, щоб він лишній раз не лякався, не дзвонив у сервіс, що це за біда, тривога, всі діла, ми тут залишаємо нулі. Так, далі. Далі в нас вибираємо, скільки в нас секцій. У нас секційний клапан один. Тому тут ставимо один і наступний крок. Тут задаємо ширину агрегату. Так, у нас 5,6, восьмирядкова сівалка. Так, встановити. Наступний крок. Це в нас задати норми витрати. Норма 1, норма 2, тобто тут буде задані збережені норми. Так, встановлюємо. Тут у нас 20 літрів. Тут ми встановимо 30 літрів. Тут ми встановимо 50 літрів. І крок регулювання. Тобто ми можемо регулювати плюс там 5 літрів, плюс 1 літра. Так як у нас малі норми, я думаю, 5 літрів буде в самий раз. Тобто можна в ручному режимі з кроком 5. Так, задана норма. Це при якій буде контроль не відкриватися, при якій там швидкості буде підтримати це, підтримувати буде, наприклад, 1 кілометр він вже буде старатися регулювати і при якій швидкості він закриється. Тому цю налаштування ми залишимо на нулі, так як поки в нас все це прокачається діло, тут чого не треба. Так, наступне. Рівень баку, у нас нема датчика. Так, все, у нас сконфігурована система, тобто у нас є витрата на гектар, швидкість, яку площу ми зробили. Є кнопочка перегортання сторінок екрану. Ось у нас шаблони норм. Тобто ми можемо швидко вибрати задану норму. З кроком 5 ми можемо додати. Ось, наприклад, 25, 30, 35. Саме можемо знизити норму. Кнопка змити, це нам відкривається контрольний, секційний. І в нас в системи викачується рідина. В принципі, все. Кнопка старту у нас ось. Тобто у нас пішов вилив, ось вилив. Виливу нема, немає стоп. Також нема в нас швидкості, так як датчик швидкості ми стоїмо на місці. В принципі, ми цю кнопку вилив пішов. Ми просто піднімаємо сівалку, у нас вилив зупиняється. Тобто механізатору тут треба втручатися, тільки там норму змінити і все. Так, це все, що по шакал. Кнопка виключення, включення комп'ютера, стрілочки переходів, ну, перегортати все, міняти значення якісь. Тому зараз будемо запускати, ми там допідв'язуємо шлангочки, зараз
Доробимо все. Також у нас є монітор рекорд. Ми зараз засипемо в банки посівний матеріал, тальк, примішаємо і перевіримо на рекордові висівки, налаштуємо висівні апарати. В принципі, в висівних апаратах нема що налаштовувати, але все-таки там є деякі нюанси. Тому зараз ще буде запуск у нас, а потім ми будемо рухати додому. Який ми сіяли, дрібнесенький, який не може висіяти оті висівні апарати. Бачите. Precision Plantings є все. Так, зараз будемо. Так, запустили ми ці всі моменти. Шакал працює. Швидкість на годину 10. Рухометр, датчик тиску, рухометр. Працює від 20 до 50 літрів, на шайби стоять. Це вибрав 20. 20, виставимо. 30 та 30. Якщо більше, то трошки додати тиску на 50 літрів. Наприклад, я обираю норма плюс. Ставлю 40. Значить, 32 літри. Треба додати тиску, щоб більше лити. Там, наприклад, від 30 до 50. А так, в принципі, все чудово. Якось можна завдання ставити, тобто можна зберегти, скинути завдання, площ по площі гектарів можна по кожному полю площі, так можна скинути, зберегти, все, я скину. В принципі, інтуїтивно все зрозуміло і доступно. Це кнопка на спуску, закрився секційний і вимкнувся мотор електричний. У нас є кінцевий вимикач, тобто датчик підйому і опускання сівалки, який буде при підйомі і опусканні працювати. Підемо подивимося на вилив. Рівномірність. Тепер як кітони. Ось наші кітони. Тепер відповідальні. Норма 30 літрів. 30 літрів норма. В принципі. Насос працює. Thank you.
через фільтр грубої, фільтр тонкої очистки. Сос секційний. Так, будемо вирушати на базу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.